Mathieu. Протест на вулиці Вільямса. Зранку дорогу перекрили 4 десятки місцевих мешканців. Кажуть, їх відрізали від опалення. Без тепла лишилось 2,5 тисячі людей. У нас маленькі діти, беременні жінки, у нас молодіжний дом. Тобто, как бы, ми всі сидимо без тепла. Температура в квартирах, самі розумієте, дуже низька. Нам просто холодно. Мешканці Вільямса 59 другий рік ведуть комунальну війну із екс-депутатом Олегом Тіктенко. Саме його приватний ЖКС обслуговує їх будинок. Доходить навіть до сутичок. Помоги Олі встати. Оля, нога застряла. Оля, уходите оттуда. Оля, уходите. Вот этот человек только что толкнул женщину. При куче свидетелей. Оля, не подходите к нему, он ненормальный. Приехал Тиктенко Олег Михайлович со своими тетушками, со своими рабочими. Он начал махать болгаркой, он меня толкнул несколько раз, он меня ударил. После этого у меня серьезный ушиб правого плеча. Учасники акції переконують, екс-депутат заломив за високі тарифи на комунальні послуги. Аби менше платити, люди створили своє ОСББ. Тоді їм і відрізали опалення. Обслуговуючий кооператив – це просто його карманна компанія. Тобто він офіційно в документах ніким не значиться, а как бы, он віддає всі указання і йому напряму поступають гроші з обслуговування наших домів. Учасники протесту перекривали дорогу із півгодини. Заодно вони розібрали опалубку на халбудову біля свого будинку. А в поліції тим часом вже розпочали кримінальне провадження щодо сутички за участі Тіктенко. У Києві 8 година. В ефірі літературні читання. Тарас Григорович Шевченко. Якби зустрілися ми знову. Якби зустрілися ми знову. Азіатський співак Джонні Бек зняв еротичний кліп на пісню «Диво» за віршами Тараса Григоровича Шевченко. Це його подарунок Кобзареві до дня народження. Яке я тихе, є ти слово. Співак впевнений, що глядачі оцінять старовинні вулиці Києва, де знімався кліп, та романтичних голубів у кадрі. Думи мої. З грудня українці насолоджуються регі-госполом «Думи мої думи» від Фоми та гурту «Мандри». Кліп створений з живопису, малюнків, графіки та рукописів Тараса Шевченка. Думи мої, думи мої. Зовсім скоро таких музикальних подарунків буде ще більше. Сьогодні в Києві проходить фінальний гала-концерт всеукраїнського конкурсу «Ще пісня». Вірші Шевченка співають репери, банди та дитячі гурти. А у Львові Кобзаря привітають виконанням його творів у R&B-стилі. Концерт «Шевченко Революшн» пройде у філармонії. Розбронзовіти Тараса Шевченко – сучасна українська тенденція. Він сказав би: «Кльово, чуваки, давайте ще», – впевнений Максим Просолов, автор анімованого комікса «Дао Гопак» про козака-зомбі у стилі хорор. Якщо ми будемо працювати з Шевченко як з кріпаком, то це буде слізливий шаровар. Якщо ми будемо працювати з Шевченко як Стівеном Кінгом, як автором хорорів, то це буде зовсім інше ставлення. Нову біографію хіпстера Тараса Шевченко активно роблять із 2014-го. Тоді український художник Юрій Шаповал представив публіці Шевченка у нових образах. І понеслося. А у 2017-му інтернет підірвав проект «Діджитал Шевченко». Креативні меми Кобзаря швидко стали мегапопулярними. Осучаснення духовного батька нації проходить доволі успішно. Це не чоловік в сільській шапці сидить із пітерською інтелігенцією. Це презентація народного одягу в урбаністичному середовищі, пояснює професор Леонід Ушкалов. Подарунок цього року – флешмоб «Глобал Шевченко 2018». Сьогодні рівно о 16-й годині українці всього світу закликали прийти до пам'ятників Шевченку у своїх містах та читати вірш Кобзаря. В Одесі о 16:15 біля нашого Кобзаря не було нікого. Шевченко, Шевченко, Шевченко. По
Сьогодні виконується 204 роки з дня народження поета і художника Тараса Шевченка. Одесити шанують його пам'ять, щороки покладають квіти біля монументу і проводять просвітницькі заходи. Проте сам Шевченко ніколи в Одесі не був. Але думав тут оселитися, якби йому не дозволили повернутися до Петербурга. Одеса стала єдиним місцем моральної підтримки поета під час перших років заслання. Покласти квіти до пам'ятника письменнику одесити традиційно прийшли з самого ранку. Встигли до початку дощу. Мер із розами був, губернатор до Шевченка не прийшов. Після офіційної церемонії молодь влаштувала літературні читання. А літні люди міркували, яке місце займає Шевченко в їхньому житті. Тому, хто все чує, школи, школьного часу, світі, до цього часу, я завжди маю кобзар під рукою. Перебендя. І з вірою життя по Шевченкові. Тому що Шевченко – це Україна, а Україна – це Шевченко, це плоть і кров, свідомого українця. Я його книжки перечитую, по-моєму, два рази в году. В школу ходила ми дуже, всі нас так приучили. З розумінням, з любов'ю для України він дуже багато зробив, але дуже рано пішов. Перша скромніша версія пам'ятника Шевченка знаходилась перед аркою Лонжерон. Шахово-шашковий клуб та бібліотека, які були розташовані тут, згоріли. А Тараса перенесли в селище Шевченка під Одесою. Туди зараз ходить 104-та маршрутка. Сьогодні на цьому місці парковка і немає жодного пам'ятного знаку зі згадкою цього історичного факту. Є в Україні такий міф. Більше всього монументів у світі поставили Тарасу Шевченко. Таку байку, що у 2014 році запустив тодішній міністр закордонних справ. Насправді кобзаря обходять Ісус, Будда і навіть, незважаючи на декомунізацію, Ленін. На жаль, останнім часом ленінська доля спіткала деякі монументи Тарасу. Лише у лютому в Україні двічі підіймали руку на кобзаря. У Львові прямо під камерами міськради намагались поцупити мініатюрного Шевченка. А у парку в сусідньому Стрії вкрали голову поета. За рік до цього у того ж монумента обідрали метал зі спини та ноги. У поліції вважають, в обох випадках злодії полювали на бронзу. Інша історія у Вінниці. Що в Вінниці знесли Шевченка і поставили замість Шевченка кінологів. У грудні вінницька мерія посеред ночі знесла бюст кобзаря. Його замінили на дерево свободи, монумент на честь героїв Небесної Сотні. Вінничани таке рішення сприйняли неоднозначно, навіть поставили народну копію бюста. Однак нових кобзарів все ж куди більше, ніж випадків вандалізму. Лише за останній рік монументи з'явились у Львові та Запоріжжі, а також в Рибчинцях, Ірпіні та навіть італійському місті Казерта. Жінок в Одеській області вбили на 8 березня. Першу в квартирі на Корольова бідолашні було 29 років. Її зарізав власний чоловік. Друге вбивство трапилося у Іванівському районі. Там під час святкового застілля двоє односільців забили до смерті жінку. Їй був 51 рік. Нічні перегони. Водій на литовських номерах ганяв по Катовського. Патрульні помітили лихача, коли той проїхав на червоне світло і стали переслідувати. Тікаючи, молодик підрізав таксиста. Зрештою, гонщик на повній швидкості врізався у зупинку громадського транспорту. На щастя, нікого з пішоходів там не опинилось. Все. І вони як рванули. Тут відрізок 300 метрів, вони вже тут оказались. А зранку запалала квартира на Буніна. Врятувати господиню вогнеборцям не вдалося. Літня жінка загинула. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Поліцейські розшукали у Біляївському районі репетиторку, яка била учнів. Відео зі знущанням з'явилось у мережі на початку тижня. Сама подія сталася ще у 2016-му. Горе-вчителька визнала провину. Тюремний термін їй не грозить. Лише штраф або виправні роботи.
За 111 років знято близько 20 повнометражних ігрових фільмів про Тараса Шевченка та його твори. У цьому році очікується ще один – «Тарас. Повернення» режисера Олександра Денисенко. Картина розповість про останні 3 місяці життя Шевченка у засланні. Зйомки та постпродакшн вже закінчились, але точної дати виходу стрічки чомусь поки що немає. Ось що режисер пише з цього приводу. Дистриб'ютори в Європі та Азії готують свої версії фільму, дублюють його різними мовами. Початком промотування фільму в Україні буде видання у березні цього року роману, за яким знято фільм. Шевченко – популярний герой для українських кінематографістів, але не усі зйомки доходять до глядачів. Так, у 2014-му мав вийти масштабний ігровий фільм «Толока» режисера Михайла Ілленка за мотивами вірша Кобзаря про Катерину. Піару було багато, але один із приватних інвесторів припинив фінансування. Кіна не буде. А ось доля мультфільма «Балади причинна» склалась успішно. Цього року анімаційного Шевченка представлять одразу на 2 міжнародних фестивалях – в Греції та Іспанії. Він помер у 47, але школяри часто повірити в це не можуть. Вусатий, суворий, старий – це офіційна версія життя Тараса Григоровича. Тут він кріпак, совість нації, мученик. А ось так виглядає сучасна версія Тараса. Це його маловідомий автопортрет. Таке собі голе селфі з 19-го сторіччя. Тут він пітерський франт, бабник, засновник власного алкотовариства «Мочемордія». Скажіть, будь ласка, чи впізнаєте ви картини відомого українського митця? Ні, к сожалению. А якщо я покажу вам іншу? Ось цю, наприклад. Ні, я взагалі, якщо чесно, в картинах повний нуль. Возможно, Шевченка. Так, як ви здогадалися? Ну, його стиль. Так точно не скажу. Напоминає рисунки Шевченка, але не уверен. Ти знаєш? Не особо. Действительно. Ні. Тож ви займаєтесь живописом? Ну, немного. Это почему может именно... Шевченко было в книгах. Так, саме це намалював саме Шевченко. Этих писателей ваш. Це саме Шевченко, він намалював усі всі ці. О, я угадав. Тарас Шевченко намалював більше 1000 картин, 11 з них – автопортрети. На жаль, 278 робіт художника Шевченка не збереглися. Редакція.